Многая лита, многая лита. Многая лита, многая лита. Во здравие, во спасение сотвори, Господи, многая лита. Ось подаруночок від Дениса, тримай. Денисик, давай, Любчику. Поцілюй, Любчика. Поцілюй, Любчика, цілюй. Моя кісочка. Ти хотвілся хотів? Так? Клас. Поцілюй, на народження тебе. Бахнули кульку. Ось все, що залишилось від нашої кульки, і там щось було. І що тут таке написано? Ще раз прошу. Читай, що там написано? А ну сам читай. Кви. Кви, а далі? Кви. Е, кве. М, си. Кви. Мама. Ти. Кви. Мама. Квіти. Квіти. Кве. Ну, квест. Квест. Так. Круто. Квест тебе сьогодні чекає, Любчик. Ні. Ой, де твоя морська пошта? Пошта. Так. Вставай на стільчик. Вставай на стільчик і треба її. Денисик, ти. А, це мені буде. Отак ногами. І пошта, вона, оце наш океан. Ти бачиш, це все океан. А ось. Ливи. Тачку. Не впади тільки. Тільки впаде вона. Ну, ти, якщо вона впаде, якщо ти її ловиш. А так, ти ціни. Пошта, дитя плака, пішли. Бутилочці. Ось така бутилка була. Так, читаємо. Читати? Тут так мокре. Ну, то в надкорі. Лист. Лист такий. А ну, але що? Він там букви деякі зникли. Зникли букви. Хай буде в цьому файлі. І там щось бутилочці є. Читай. Дорогий Лючик. Віаю тебе зі свистом. На жаль, твій порунок викрили, але я знаю, де він і дожу знайти. Для цього знайди, що? Кату. Карту. Що це таке карта? Карту, мабуть. Карту. Як я ховав частинами. Я заховав частинами. Яку я заховав частинами? Щоб злі пірати її не знайшли. Тобі дуже це зернятко, яке посад в землю. Успіху в пошуках. Твій є об'єкт. Що там ще є щось є в бутилці? Ні, тільки не пораньте не отаписи. Так, висипай. А скляне. Там є зернятка? Всередині, бачиш? Ну так, не намочилися. Пальчиком дістала. Є. Кавуно зернятка. Тепер треба його посадити. Ми будемо купати зернятку. Зернятку взяли? Взяли. Давай біля залізної цієї. Або там, де завжди він закопав. Якщо... Давайте. Давай! Давай, там, де ти завжди копав. А воно реально, ось він позабив. О, тут є. Так. Тут бачиш інші? Ну, прибери, так, прибери яблучко звідси. Лопаткою. І лопаткою закопай тепер. Загорни. Я зараз. А це Софія мені. Ага. Так, хліб пока не купив. Ще, хай закупи. Дивись.
Ну все, наливай ще трошки. Він не спішов. Так, опа, тепер на водичку і полий, щоб воно виросло, прийняло вже. Все, молодець. Все, пішли. Тепер чекаємо. Зернятко. Да, зернятко. Так, ми їмо, і ми під столом знайшли ще якусь схованку, ось цю коробку. Любомир ще відгадав загадку. А, це наші мої день народження, тільки чого ти не кажеш, вони моє день народження. Кажу, звісно. Ну що, відкриваєш коробку? Так. Вау! О, це тобі ще одне завдання. Ого. Тобі треба буде, щоб отримати наступне, мабуть, треба виконати це. І все, більше нічого не шукаєш. Подивись ще, що там є. Пишу. Ага, я не кажу, що ти лише. Вау! Так, ти що? Книжка якась. Яка книжка? Це, дивіться, черговий подарунок на день народження. Так, хлопчик, це черговий, один із подарунків на день народження. Ти постійно щось знаходиш новеньке, якісь нові подаруночки. Оце такий один з подарунків. Відкрий його, подивись. Ой, я хочу Париж, а то ні, не Париж. Франція, Франція. І Париж-Лондонський поїзд. А, TGV? TGV, так. Вау. Вау. Ну там що всередині в землі? Ого. Сонце. Лава. Це лава. Будемо читати. Магма, це лава, це ж як з вулкана. Бачите, тут багато таких штучок, які треба буде відкривати. А ну ще там полистай. Бо тут. А що тут же? Ні, тільки тут, все тут дуже обережно відкривати, там де отакі кружочки є, отакі кружочки. Так. Та це будемо читати. Земля. А тут що? О, тут кружочок, бачиш, тут чи? Так. Ну, відкривай. О, це вже якраз те, що ти казав перед цим. Сонце. Зараз Денис далі шукає. Взагалі будемо, Любчик, з тобою читати цю книжку. Вау! Це щось відкривається. Ну все, давайте. І тут ще щось є. Та там ще багато. Давайте не будемо зараз це. Ми будемо коли читати, тоді будемо все відкривати. Ну, зараз нема сенсу. О, бачиш? О, це історія, прям бачиш? А, це сонечко. Тут це дощик. Тут грім, а тут сніг. Клас. Чотири види, мабуть, стихії, або чотири види води. Пара вода. Треба буде читати, але це все, Любчик, in English. Our world. Наш світ англійською. І дивись, то, що тут ще тобі себе сам спішов? Дай їм виноградничок. Перша частина карти ти знайшов. О, дуже близький. Ого, як вона згоріла, мабуть. Бачиш, як твоя карта? Бачиш? Тобі треба буде чотири частини. О. А, що це таке? Компас. Компас барила, мабуть. Що там тут? Та там. Все, клас. Бачиш, які ти класні подарунки. Так, пішли подивитися, що там наша зернинка. Поки ми їли. Що це виросло? Клас! Це що? Вона не може вирости. Це що, велетгрушка? Велетгрушка виросла. Це що? Ні, то ще є зернятко, я бачу інше. Де? Тут якесь інше? Ні, тут нема. Давай, береш чи ні? Тут якесь інше. А це що таке? Це для чого? Їсти! Їсти. Ой, а він босий. Він босий. Бери завдання і пішли додому, дивись. Вау! Доктор Пімпенів. Доктор Пімпенів? Так. Це? А, це не глюкоза? Думаю, це глюкоза. Тримай. Бачиш, яку грушку не вирости. Так, значить нам треба скласти з цих букв слово. Дивись, оця буква правильно стоїть. І оця правильна. Оці три неправильні. Давай ще підставляй. Це нам. Де наша карточка?
Ой, хотіла показати вам ось таку карточку. Ми знайшли в велетгрусі. Ми досліджуємо зараз. Нам треба слово скласти і прочитати, що ось тут нам записано. О, поло. Де, ну, Любчик, спочатку читай, що за поло? Де? Стелиці треба помити, Денис. Є. Не є, а яка? Ти е. Разом? Те. Теп. Ой, я теплий. А далі? О, тепло. Тепло, молодчинка! Треба використати тепло для того, щоб прочитати. Значить, тримай. Тільки не дуже близько, щоб вона не загорілась. Отак, тримай то все, і воно буде грітися. Мама. 5. 5. Я теж вже бачу. Все. А воно якось щось ще має змінитися? Буде жовтіти. Буде жовтіти? Не бачу, на якій відстані я це роблю, щоб не загорівся весь листок. Чую, вже смаляним горить. О, жовтіє. Де це вже? П'ять! Ми їдемо на п'ятий поверх. Ми тікаємо від квіста, щоб він нас... Він нас догнав. Так, він пішов пішки, а ми ліфтом. Чуєш? Він тепер шукає. Треба знайти якусь ще підказку, яку нам Єроб'єса лишив. Ось. Важко на п'ятому поверсі. Ви тут нам сьогодні всі гляньте. Ну, чи не чіпай, Денис? Ну, чи навіть, щоб він не впав. Я знаю, я сама так розумію. Зайшов! Клас! Опа, нам щось є. Це твоя записка? Записка. О, ні! За бортом піратський корабель. Вони можуть забрати карту. Треба їх обхитрити і написати не ту цифру, яку вказав Єроб'є. Це розумієте, таку цифру, як ти писав? А це що таке? А це що? Це ще карта? Це ще частина карти. А це хто такі? Павуки. І той більше павуки. Не вмієш привидів малювати? Це не привиди, це кальмари. Це кальмари? Так. Давай, Мліп. Любчик, а тепер тебе завдання. Для того, щоб написати на цю три цифри, тобі треба запах, колір, все відмінне. Посміхнешся неодмінно. Як всередину кусати, скривить так, що не впізнати. Що таке? Воно ніби таке гарне зовні, запах гарний, а коли їсиш, воно таке кисле-кисле. Пишне. А ще? Черешня. Ні. Може, оце око? І колір твоє улюблене. Твій улюблений колір. Мама. Ну, він ж не кисне. А що, кисле-кисле таке? Але ми... Так, не лапше. Давай, ти, Люці, за стрілками. А буде, я покажу це на піс. І ти отримаєш якийсь скарб. Якийсь скарб отримаєш, давай. Шукаємо скарб, треба дивитися на стрілки. Подивися, ну дивись, ти бачиш якісь стрілки десь? Я бачу. Що? Ні, дивися не на тільки на компас, а просто отак подивися вперед. Чи бачиш ти якісь стрілки? Компас тобі зробив стрілки. Компас тобі виклав стрілки. Оно, нам туди! Ні. Стрілки дивись. На землі дивись. Компас я показую стрілки, стрілки на землю. На землю. Компас на землі тобі намалював стрілки. Стрілочку бачиш? Оце тобі компас намалював. А тепер іди по стрілках. Дивись, де куди вони ведуть до твого скарбу. Ще одна стрілочка, а ну далі. Ще одна стрілочка. Опа, ще одна. Є, мамулька, де не встигаєш? Є стрілочка, ну давай далі. Так, кудись вона завертає, завертає. Я тут не міг залазити навіть ногами на це дерево. О, і тут написано, що, чекай, що там написано, читай. Це скит. Скит, так. Але скит. Скарб. Що? Скарби. А далі що написано? Скарби. Скарби. А потім наступне слово. Скарб.
Скарб. А далі? Скарб. І тепер скарб. Нове слово. Ти. Ти. О, ту. Ту. Далі. Туреччина. Яка Туреччина? Тут вже три букви. Ту. Ти. Тут. Тут ти. Тут. Скарб тут. Написано. Скарб тут. О, молодець. О, шукай тепер, де він цей скарб? Треба його. Його ж десь треба викопувати. Викопувати, на. Копай, дивись. Бач, ану, подивись. Копасти до скарбу. Дивись тепер, де він може бути. Ану, подивись, де земля така, щоб можна, що там може бути скарб. От, ну давай, о, давай ти таки, молодчинка, рири. Давай мені, я потримаю. Давай, викопуй скарб. Тут смажкенько вже. А ну може дивись там, де ближче до тієї палички. Де паличка? Одесь отам, отам, мабуть. Ага, попорися, рий, шукай, шукай. Шукай скарб. Викопуй, викопуй. Ще там, де паличка, Любчик. В цю сторону, так, одесь туди пробуй. Там, бач, немає, може тут десь я. Ну пробуй, пробуй. Так, так, копай, тільки не насипно. О, ну щось вже видніється, щось жовтеньке, бачиш? Щось вже є. О, щось, щось є. О, а ну, тільки десь обережно. А ну, відтягуй його, відтягуй. О, так. О, скар. А ну, розумієш, розривай. Обережно, Денисос. Тільки на Дениса не це. Розривай скарб. Дивись. Важна скриня. Скриня зі скарбом. Круто. Ну, скажи, що нема фотоапарата, хоч би пофоткати. Та буду скріншот, якщо хочеш. Давай, а що там? Що за золото? Покажи, Любчик, давай зроби числи. Покажи, стань, подивися тато. Повернись до нас. Отак, зроби, покажи тато. Клас! Це єдине народження! Клас! Скарб знайшов. Так. Це він отут, наступай його. Скарб знайшов, так. Так. Ой, хорошо. Із землею. Молодці. Давай дивимося. Давай дивимося, що там у ньому. Тільки поклади, бо зараз не розсипеться. Так, дивимося, що в нашому скарбі є. Ого, меч! Меч такий піратський. Так, а ну що це за меч такий цікавий? А що, він там не просто меч? А там, мабуть, щось дивись, тримай. А ну присядь, Людик, присядь. Вау, це меч-ручка! Писати можна цим мечем. Круто! І бути як піратом таким. Шух-шух, піратів бити таким мечем. Клас! Пірат! А що там ще є? О, привиди! Покажи нам привидів. Покажи мені сюди привидів. Ще одне завдання. О, привиди! А що там ще в скрині, подивись? Вау, ну роз... покажи, що це таке? З другого боку. Ні, не рви, а з іншого боку покажи. А там не видно нічого. Там це саме. Це що саме? Таке? Там кім-кім-кім. Ти знаєш, що це таке? Це шоколад. Так. Давай не буде, хоч зараз розпакувати вже. Так, окей. Ну хай з кусочок з'їсть щось. Давай, давай, може, добре. Це шоколадка. Так, це справжня шоколадка. Можна? Звісно, це чорний шоколад з ягодами якимось. Годжі. Ягодами годжі. Це тобі в скрині? Це, мабуть, є роб'є. Так вона закупована. Ще є роб'є. А подивись, поки що там в скрині ще є. Там ще є оце. О, ще один шматок карти. О! Клас. Тобто наш квест продовжується, ми шукаємо все ближче і ближче до розгадки. О, яка вона, бачиш? Вже третя частина є. О, дивіться, ця шоколадка крута. Що, давай тобі відламаю кусочок? Ямі. О, ну треба тікати. Підемо назад і потім їдемо, так? Так. Сюди компост уже кладу. Що тебе ще рука? Карта? Ну, карти, клади карту, теж туди. Тобі треба... А тепер читаємо завдання. Вітаю! От у тебе ще одна частина карти, але не вистачає однієї, останньої. Але її здобути треба найважче. Треба пройти через Смоляне море, де багато різних привидів і жахливих істот. Але спочатку треба тобі довести, що ти в гарній фізичній підготовці. Тобі треба за 20 секунд пробігти он туди до того коника і назад. Ти готовий? На старт! Увага! Руш! Секандоміра, він любить секандоміра.
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Що він завис? Хай бігає, хай трохи не бігає. Холодно, треба дітей чого погнати. Біжить назад. Давай! Якраз 20 секунд, стих, молодчинка. Ти молодчинка, в тебе гарна підготовка, тепер ми можемо йти. Давай. Любчик сам спускається в Смоляне море, ми не йдемо, він сміливий. Тоді можна? Привиди! Ой, чекай, чекай, що ти там знайшов? О, карта є! А тепер бігом тікає від привидів, бігом! Молодчинка, такий сміливий! Ну, де, вже 5 років, вже дорослий, вже не боїться. Це круто. Да, ми його не посвятимося. Це навіть наші 3,5 років. Так. Ось ми складаємо карти. Оце, мабуть, ж. Так. Давай. Вставай. Розкручуй її. Ти тримай, гарно. Тримай її. Дерви, а так розкручуй. І приліплюй сюди, ой, там щось якісь є деревця. Це пальми. Молодці. Донесі збукає. Молодцінка, ти така біса? Молодцінка. А я не люблю, це там. Клас. І ще залишилось одного цього. Пусти, ручку пусти, ручку. У мене сьогодні день народження. Люб, ти кажи, карту бери. На, зараз іди. Бач, карту зробіть. Ти отам був, у цьому місці, біля Смоляного моря. Зараз, зараз, ти тут. Так, давайте її прочитаємо зараз. Так, друзі, дивіться, ми склали, Любчик склав карту з 4 частин, ми вже всі частини знайшли. І ось, ми тут були в Смоляному морі, там де були привиди, і дійшли до першого місця. На карті це наш корабель і оце кальмари. Це так, коли ми граємося з дітками, то з Любчиком і з Денисом, то так говоримо, що ми постійно просто гойдаємося на оці гойдалці сині. Це як наш корабель, а кальмари це тут голуби були, ті, що сиділи багато голубів, вони вже полетіли. Так, отак ми дійшли до першої частини. І тепер ми тут пливемо на кораблі. Це синя гойдалка. Синя гойдалка, так. Тут ми, це гойдалка, на якій ми найчастіше гойдаємося з ними. Раніше Любчик сам гойдався, а тепер вони вже вдвох з Денисом гойдаються тут постійно. Так, ось ми йдемо далі по карті. Нам треба йти прямо, а потім наліво, і там такий череп який буде страшний. Ми день народження. Йшли до основного місця призначення, тут, до основного скарбу і подарунка. Заради чого це все відбувалося, цей квест. Давай. Все, Любчик, заходь. Іди. Прямо, і ти побачиш цей головний скарб. Консьєршка? Ні, не консьєршки, прямо йди. Ого, який величезний! Який величезний тебе подарунок! Подарунок більше, ніж ти! Це мій подарунок! Там шовковиця, він на що під'їздить до стелі! Ти не всі знаєш! Круто, ну давай, розкривай його! Це буде на стіл, так? Давай, пульки. Тепер мамонька перейти, а я буду розпаковувати. Не, лопата так. На, тобі. О, руки теплі. А ну відходь, а буде відображено це гостро. Вися. Любчик, видно тобі? Що там? А я вмію кататися, не ні. Я вмію кататися. Та він уже себе не повністю. Прикинь. Клас.
Ні. Хіба я ні? Чи жовтого кольору? Зеленого! Зелено-жовтого! Ну, це жовтий, вважається. Ти що? Подобається тобі дівчинка? Повернула тебе основний скарб. Ой. Руть. Я треба прикрутити ще так. Так, так. Велосипед. Велосипед. Ай, питання, що там лежить, це теж. Ну що? Ла, забираємо. Забираємо.